Доброго раночку. Погода на вулиці дуже класна, тепленька вже. Прийшла весна в Чехію. Але новини про коронавірус не перестають дивувати взагалі. І ця велика паніка, і заходи, які люди вживають для того, щоб застерегтися. Трошки новин про Чехію. Вчора ввели надзвичайний стан, заборонили всі заходи, де більше 30 людей, всякі спортзали, кінотеатри, коротше, все заборонили. І що ж, схожу на роботу, візьму ноутбук і буду працювати з дому. Ну, станом на вчорашній вечір захворіли в Чехії 110 людей, і число продовжує рости. Чехія відправила лікарів і поліцейських та військових на кордон з Німеччиною та Австрією. І всіх будуть перевіряти, всі машини, всі автобуси, все повністю. Словакія заборонила всі польоти, 3 міжнародних аеропорти зачинено. В Чехії поки аеропорт, немає інформації, поки що працює. Людей на вулиці в транспорті дуже помітно менше, геть майже немає. Майже вільні вулиці, майже вільні дороги, хоч машини їздять. Ну що ж, настали дуже непрості часи, тому що багато стокових маркетів, чи як це правильно обізвати, бірж, акцій, компаній дуже низько впали до рівня 2017 року, 90-х років і навіть менше. Але нічого, я думаю, що людство знайде рішення цієї проблеми і, можливо, почне більш раціональніше думати про майбутнє. Да, також Чехія заборонила магазинам працювати в вечірній термін. Будуть магазини, не магазини, а ресторани. З 8 вечора до 6 ранку будуть зачинені, а весь інший час їм можна працювати. І всі ресторани, в яких більше 5 тисяч квадратних метрів, це щось так забагато, наче, в торгових центрах також будуть зачинені. Серед цього єдиного не розумію, навіщо люди скуповують туалетний папір. Я розумію, навіщо люди скуповують макарони, борошно, але навіщо скуповувати туалетний папір? Цього я зрозуміти, на жаль, не можу. Медична система терпить повного краху, насправді, у більшості країн, мабуть, у всіх країнах. Єдиний не заражений континент є Антарктида. Тому, можливо, після цієї епідемії лікарі знову стануть тією професією, яка потрібна світу. Можливо, люди перестануть інвестувати в армію та військових та почнуть інвестувати у лікарів і в технології та в науку замість армії. Бо інколи людство зводить людство з розуму. Також Чехія заборонила в'їзд людям, які не проживають на території Чехії. Тобто, які не є резидентами, які не є чехами. Насправді не знаю, як вони будуть завертати таких людей і куди вони їх будуть завертати. І це все незрозуміло взагалі. І люди, які їдуть хоч кудись з температурою там, чи ще кудись, мабуть, ліпше вам буде лишитися вдома і нікуди не їхати взагалі, не заражати ні себе, нікого. Даний надзвичайний стан в Чехії оголосили на 30 днів. Тому побачимо на ситуацію. Максимум, який Чехія могла зробити, вона вчора зробила. Наступний крок, можливо, буде сьогодні. Все залежить від ситуації. А насправді людей майже мінімум, тому що багато чого не працює. А вчора читали інформацію, що вірус помирає при температурі 25-28 градусів Цельсія. І для мене, так як я не маю медичної освіти, для мене все ще не зрозуміло, яким чином, попавши в організм, він може вижити, якщо температура тіла 36,6 звичайної людини, як вірус виживає. А це не зрозуміло. І радять пити чай, мити руки. Ну, відповідно, хто на що, хто горілку п'є, хто часник їсть, хто на що здатен. Ну, але краще попрацюйте з дому, якщо є така можливість, бережіть себе. І все в нас буде файно. Ну що ж я вам можу сказати? Біля роботи знаходиться торговий центр,
і магазини всі відчинені, і Альберт теж відчинений. Людей, наче так само, як і звичайний будній день. На вулицях, звісно, людей поменше, але в торговому центрі людей так само нічого, наче й не змінилося. І продуктів в магазині теж досталь. Люди не нагрібають, не грібуть нічого. І борошно на місці, і макарони, і туалетний папір. І не потрібно сіяти паніку. А от фудкорт зачинений, людей там немає. Є маленькі магазинчики, які також роблять їжу, то вони відчинені. Такі, там теж можна поїсти. Але саме фудкорт зачинений. І Starbucks теж зачинений, тому ніякої кави сьогодні нікому. Ну і сьогодні стало відомо, що Чехія зробила повний локдаун, тобто повністю закрила свої кордони для всіх, без винятку. Це тільки не поширюється на тих, на чехів і тих, хто має постійне місце проживання тут і резидентство, і ті, хто приїжджають сюди. Але виїхати вони вже не випустять, і це заборонено законом. Це буде прирівнюватися до Уголовщини. Вони були вимушені піти на такий крок для того, щоб попередити розповсюдження вірусу. Також повідомили, що всі торгові шляхи не будуть порушені, всі фури будуть проходити з товарами, але от вільне пересування людей буде таким чином заборонено пересування за межі країни.